переосмислення будівель, публічних просторів, які є зазвичай закинуті, непотрібними. Ми хочемо мати центр сучасного мистецтва, мультифункціональний, мультидисциплінарний арт-простір. Знаючи з певністю, що фабрика повидла буде вже точно реалізована і так, як ми заявляємо, для них це була мотивація прийти в цей район і почати його забудовувати. У Відні чи у Лондоні для створення такого арт-центру було б потрібно в декілька разів більше людських ресурсів, декілька більше разів фінансів. Божена Паленська, директорка фабрики повидла або Gem Factory, так? Другий варіант краще. Другий варіант краще, бо фабрика повидла зразу повидла просять, так? Так, ми хочемо позиціонуватися як Gem Factory Art Center, як міжнародна інституція. Бо коли мої знайомі приїжджали, вони казали, відведеш на фабрику повидла, відведу, без проблем, а там повидла можна купити? Кажу, не можна. Вас часто питають, чи можна повидла купити? Останнім часом практично не було таких запитань, але років 4-5 тому все, що запитувалися, навіть приходили на екскурсії, думаючи, що ми будемо проводити дегустації у джемі. Я б хотів, щоб джеми з'явилися, це було прекрасним додатком у вас. Я думаю, що одного дня вони появляться у нас. Так. Втім, це не буде основна наша діяльність. Все, чекаємо, коли арт-центр відкриється, тоді ми будемо якраз і повидло пробувати. Ми до арт-центру повернемося, почнемо ми з того, що таке ревіталізація, тому що для багатьох це складне слово. І я от не можу знайти, чи є в українській мові відповідник ревіталізації, чи правильно говорити відновлення старого, чи все-таки неможливо знайти відповідник. Я впевнена, що можливо, але ми використовуємо цей термін ревіталізації, оскільки в це поняття вкладаються в певні процеси, які вже осмислені, обговорені. І це питання часу, коли знайдуть там відповідний український термін. Якщо ми можемо використовувати його, це буде чудово. Я спробую простими словами пояснити, що це таке. Це фактично переосмислення будівель, публічних просторів, які є зазвичай закинуті, непотрібними, які втратили свою первісну функцію і цінність в місті, в суспільстві загалом. І ревіталізація передбачає, власне, процеси від знайдення такого об'єкту, осмислення цієї історії і цінності того об'єкту в минулому, а також спроби знайти актуальні питання і людей, які можуть наповнити цей простір новими змістами. То що ж важливіше, простір чи люди? Ну, це абсолютно, якщо немає простору, що ви будете тоді ревіталізовувати? Тут питання не то, що важливіше. Я думаю, що такі і люди важливі, і об'єкти, так? Бо тут не варто, мабуть, питання таким чином ставити. Для чого взагалі проводити ревіталізацію, а не знести і збудувати щось нове? Це саме часте питання, яке я чую про ревіталізацію. Так, це утилізація і ревіталізація. Тут питання те, хто приймає рішення, оскільки якщо в більшості випадків, якщо цей об'єкт не є пам'яткою архітектури, найпростіше утилізувати. Тобто знести і збудувати щось нове. Ревіталізація – це зазвичай складніший, довготриваліший. Дорожчий, напевно. І абсолютно дорожчий процес. Але він має свою важливість. Чому це важливо робити? У ревіталізації, ну, по-перше, ми пробуємо переосмислити минуле. Зазвичай це старі фабрики, можуть бути якісь старі приміщення, склади, школи чи щось, що втратило свою функцію первісну. І починаючи процес, як я вже згадувала, потрібно зануритися, що там було, хто там був, чи сьогодні ще є в цьому просторі, яку роль це відіграло. І очевидно, це тривалий процес. Далі потрібно зрозуміти, а що ми хочемо зробити тут, що буде важливо в цьому районі, чи в цьому місті, містечку, і хто є з людей вже активних організацій, чи активних ініціатив, які існують, або що ми хочемо в тому місті отримати нове. І таким чином просто збираються ці всі складові і пробуємо внести в це місце, в цей час з тими людьми,
нові сенси з міста для нового місця. Створення нового публічного простору, де люди можуть взаємодіяти, продукувати, творити щось нове. Чи можемо ми тоді говорити, що це нова культура у старих спорудах? Чи це занадто спрощено? Я думаю, що ми можемо як один зі спрощених варіантів. Ревіталізація чи, можливо, спосіб рефлексувати сучасне і минуле, дати як ти. Приходить, що ревіталізація завжди в промислових районах. Промислові райони – це такі досить консервативні райони, які прив'язують до старого. Ревіталізація дає цей місточок між минулим і теперішнім? Дуже часто так. Люди, які приходять ревіталізовувати чи ініціюють ці процеси, це можуть бути активні громадяни, люди, які почали якусь ініціативу культурну чи в креативних індустріях, і їм необхідно цей простір. Це може бути міська влада, яка розуміє, що вона хоче переосмислити район міста і створити щось нове, не руйнуючи старого. Тому ці процеси важливо розглядати в якійсь певних системі координат і враховувати ці різні фактори. Угу. Що у Джим Факторі почалося? Можна так просто, Божена Поленська, керівниця Джим Факторі з 2015 року. Ти думаєш, йох, 6 років вже пройшло. Що угу. Це все почалося? Чому саме цей об'єкт, а не якийсь інший? Я вам скажу, що це почалося дуже давно, ще до 2015 року. Мабуть, історія мого особистого зацікавлення в процесах в ревіталізації, як це існує, десь з 2010-2011, це досить активний процес, досить активний час був, коли я мала змогу навчатися в різних програмах міжнародних, коли я мала можливість їздити, дивитися, спостерігати за різними іншими об'єктами і проектами, які ревіталізовувались. Один з них це був в Лоді, я вже не один раз про це розповідала. Це арт-інкубатор, фабрика штуки, так, фабрика мистецтв, як один з таких яскравих прикладів, де я мала змогу безпосередньо брати участь як одна з учасниць проекту, як волонтерів, і навчатися розуміти більше, як це відбувається. Це знайомство з мережею Trans Europe Halls, яка об'єднує подібні центри, і досить активне відвідування в різних містах таких подібних центрів. І як багато хто, я захопилася цією ідеєю, оскільки в нас таких об'єктів закинутих, старих фабрик, районів, які застигли в минулому і не мають якогось двигуна, стимулу, аби розвиватися, є безліч. Особливо центральна і східна Україна, і у нас на Західній також досить багато. Як мене знайомий жартував, там цілі міста треба ревіталізувати. Ну так, можемо так. Це, і власне, що часто такі проекти, які розпочиналися з якогось одного об'єкту, вони, власне, були тими драйверами розвитку змін цілих міст, цілих районів. В Німеччині можна подивитися, поспостерігати, як змінилися міста завдяки переосмисленню непотрібних на певний момент фабрик чи індустріальних районів, які абсолютно змінили обличчя цілого міста і тих людей, які наповнили, приїхали у ті міста. А що Джим Факторі стартувало? Чого саме так? Так, повертаючись до Джим Факторі, і до того, як ми почали працювати з Гарольдом Біндером у 2015 року, на Джим Факторі, власне, були різні ініціативи, в тому числі я з моїми колегами, друзями, знайомими. Ми починали з того, що зібралися разом і провели декількаденний воркшоп ревіталізації індустріальних споруд в Україні, де запросили і міжнародних спікерів, які вже мали доволі добрий досвід, українських людей, активістів, урбаністів, архітекторів, культурних менеджерів,
яким ця тема виявляється вже на момент 2014 року, була не чужою, і їм було цікаво більше дізнатися, зрозуміти, як це працює. І ми провели декілька днів, така своєрідна стратегічна сесія, думаючи, що можна, власне, зробити з Gem Factory. І, мабуть, так склалося, що, власне, там, фабриці, на колишній фабриці Повидла, проводилося тиждень актуального мистецтва. І попередній власник був дуже активно залучений або до процесів, аби переосмислити це місце і надати йому якогось нового життя. Я думаю, що всі ці фактори дали свої результати, що це місце стало більш помітним і були прорисовані якісь перспективи того, що може там бути, а також додалися голоси тих людей, які говорили, що нам потрібен центр сучасного мистецтва, нам потрібні місця і люди, які могли би об'єднувати до себе, довкола себе. І таким чином почалася вже відтоді, коли придбав Гарольд Бінер цю споруду, почалися власне вже безпосередньо продумування чіткішої стратегії і планування того, аби ми від того закинутого об'єкту могли створити центр сучасного мистецтва. Питання, яке я найчастіше чую про фабрику Повидло від знайомих. Ви з Гарольдом спілкуєтесь часто. Я маю надію, що у нас десь, коли він приїде наступний раз, буде можливість теж з ним якісь невеликі інтерв'ю записати. Але як він мотивує? Для чого йому це? Що він хоче тут побачити на фініші? У нас є певно обумовлені та завдання і те, що ми хочемо отримати на фініші на сьогоднішній день. Ми у старій будівлі фабрики, яка оригінально, як ви знаєте, була фабрикою алкогольних напоїв Йозефа Кроніка і сина. Ми хочемо мати центр сучасного мистецтва, мультифункціональний, мультидисциплінарний арт-простір. Якщо відповідати на ваше питання, так його досить часто мені адресують, то мотивацією для Гарольда Біндера є можливість допомогти в тих умовах, які ми сьогодні з вами знаходимося, в створенні осередку для сучасної культури і сучасного мистецтва. І ми не один раз спілкувалися, і не один раз це питання адресувалося. Гарольд інколи відповідав на це питання таким чином, що у Відні чи у Лондоні для створення такого арт-центру було б потрібно в декілька разів більше людських ресурсів, декілька більше разів фінансів, і щоб стати помітними і важливими в середовищі існуючих вже мистецьких центрів, зусилля потрібно було б докладати значно більше. В Україні, зокрема у Львові, не існує такого центру. І це ці очікуваність середовища і ця потреба, яка сьогодні існує, фактично додає дуже багато сили і мотивації, так щоб ми впродовж взагалі-то всіх тих років, щоб ми його все ж таки довели до цієї точки, до точки відкриття цього мультидисциплінарного мистецького центру. Якщо почитати якісь там довідки, статті про ревіталізацію, одним з пунктів є бажано, коли ви проводите ревіталізацію, залучити місцевих мешканців, які там проживають, щоб вони теж могли сказати свою точку зору, долучитись до переосмислення. Ви залучаєте жителів Підзамчі? Якщо залучаєте, як вони реагують на все, що там відбувається? Так, ви абсолютно маєте рацію. Залучати людей, локальних мешканців до процесу абсолютно необхідно. На самому першому етапі осмислення, обдумування, аналізу ми залучали мешканців і людей з середовища, з мистецького. Ми мали декілька стратегічних сесій, де ми пробували осмислити. Ми мали певні зустрічі, де ми могли спілкуватися, обговорювати. Очевидно, певні побажання, думки ми враховували.
І це було на першому етапі. На наступному етапі, коли ми почали запускати невеликі проекти, та, які були можливі реалізувати в цьому проміжку ще до відкриття. Один з наших напрямів була робота власне з громадою. І ми і цього року, і минулого року, і ще декілька років поспіль ми визначали для себе якусь певну групу людей, з якою ми хотіли працювати, яка власне була пов'язана безпосередньо з мешканцями цього району. Це Знесіння і Підзамче, або як ми часто узагальнюємо району Підзамче. Це були підлітки, це були останній рік, це були люди старшого віку, які пам'ятали доволі багато про індустріальні об'єкти, зокрема про фабрику. І ми збирали історії від тих мешканців. І пізніше мисці, які приїжджали до нас на мистецькі резиденції, могли працювати з тими історіями, з інтерв'ю і репрезентувати це через свої мистецькі висловлювання для ширшої аудиторії, яка могла зануритися, зрозуміти, співдіяти з тим минулим, та, яке ще до сьогодні живе в пам'яті тих людей. Ми жартували, що ще до ремонту у вас там лавочка була зроблена, там збоку була зупинка, а недалеко, що ви, якщо би нічого не робили, все одно мінімум на певну категорію, яка любить 9-10 вечора посидіти на лавочках з пивом, теж впливали, бо вони приходили, сідали десь там біля зупинки, читали все, що у вас написано, а інколи, як я був на одному заході, це стояли, так вікно заглядали, що ж там відбувається, тобто якийсь мінімальний вплив був би, навіть якби нічого не робили. Я не знаю, чи це чи відчуваєте ви, що ви вплинули на те, що цей район почав розвиватись швидше? Що ви туди зайшли і показали, що можна вкладати, можна працювати, після того туди зайшли інші? Абсолютно, як це. Я спробую навести деякі приклади, які помітні. З одного боку, власне, робота, якщо ми говоримо роботою з людьми, які там проживають, це дуже довготривалий процес і дуже швидких видимих результатів ми не побачимо швидко. Втім, якісь безпосередні відгуки, розмови з людьми, які брали в тому участь, ми можемо з великою певністю говорити, що це дуже важливо для людей, бо таких подібних осередків, як в цьому районі, не було і немає на даний момент. Це один блок. Якщо подивитися трішки ширше, так і на місце, як в канві цілого міста і району, то ми вплинули на те, що в цей район прийшли великі забудовники і девелопери. Це можна двояко розглядати, як позитивно, так і негативно. Деякі з них так і говорять, що бачачи і знаючи з певністю, що фабрика повидла буде вже точно реалізована, і так, як ми заявляємо, для них це була мотивація прийти в цей район і почати його забудовувати і купувати чи ревіталізовувати та якісь інші об'єкти. Тобто я спостерігаючи та за тим девелопментом, я можу ствердити, що так звана це джентрифікація, так коли в район починає дуже сильно змінювати своє обличчя, яка теж може бути негативною чи позитивною. Але зараз те, що ми спостерігаємо, ті люди, які заходять, це поки що не є мешканці нові, які згодом, після того, коли здадуть ці об'єкти, приїдуть і будуть там проживати. Але поки що я бачу позитивні лежачі зміни з тою джентрифікацією, яка відбувається цього району. Бо до сьогодні цей район був доволі мало заселений. Ті об'єкти, які потребували реставрації, перебудови, вони просто були закинутими. А зараз ми спостерігаємо досить великий активний інтерес в людей, які або вже купують житло в тих будівлях, які почали довкола будуватися, або купують собі нерухомість, або створюють проекти, які власне вони хочуть, аби вони були розташовані власне в цьому районі. І
Це один з таких очевидних... Точка зростання для району. Це один таких дуже очевидних процесів, які тягне за собою і так звані якісні проекти, та, які ми можемо назвати Gen Factory, які стимулюють інших приходити або подібні проекти робити поруч, менші, або великі проекти, які можуть якось співдіяти чи отримувати додаткові стимули для розвитку, так, від таких проєктів. Не скажу, що на місто вплинуло, тому що дороги просто на виїзді Львова вже зробили більш інклюзивною, більше якісь переходів, тактильна плитка, з розумінням, що там за 3-4 роки там додасться велика кількість людей, щоб не робити заново, зробили. А щодо забудовників, то я б сказав 50 на 50, тому що два великі будуються якраз житлові масиви. Один так собі, той, що прямо над вами архітектурка, а другий з боку, там вже більш сучасна, європейська, з врахуванням простору, того, що треба для людей, і не бажання це все запхати поближче, так, подальше від дороги, щоб було. Так що навіть в архітектурі, я б сказав, що десь задали тон, що треба по максимуму робити інклюзивно. Як місто на вас реагувало, міська влада? Тут, як це, от сказали, супер, ви прийшли, тримайте все, сказали, ви собі робіть, а там що буде? У нас, в наших умовах, це, мабуть, буде довга відповідь, загалом в тих можливих рамках, в яких місто могло діяти, ми мали якусь певну допомогу. У перші роки ми намагалися осмислити, яким чином нам іти, як розвивати цей проект. І було, не побоюся цього слова, було досить складно. І в певний момент ми мали зустріч з міським головою, де ми окреслили складнощі, з якими ми стикаємося. І з третього року існування проекту міська влада виділила нам людину, яка допомагала нам укладати якусь певну документацію, асистувала, консультувала нас в тому, яким чином краще зробити, чи яким чином ми можемо покращити чи пришвидшити якісь певні процеси. Бо в нас, я не відкрию Америку, коли скажу, що у нас усі процеси, які передбачені для такого проекту, є складними, абсолютно нелогічно побудованими, забюрократизованими, які дуже для багатьох або опускаються руки, або так званий короткий шлях, яким мені одним ні іншим не хотіли йти. Для нас було важливо йти прозоро, чесно, і що зайняло нам дуже багато часу. От тому міська влада нам допомагала тим радше такими сприяннями, не перешкодженнями. Тобто це, я думаю, в наших умовах це було позитивним елементом. В певний момент, коли нам довелося отримувати дозвіл від ДАБІ, і це не на місцевому рівні, а на державному, у нас це зайняло доволі також часу і без сприяння міського голови. Я не знаю, скільки нам без часу довелося чекати на дозвіл на початок будівельних робіт. Просто від міста досить чітко дало зрозуміти людям, які приймають рішення на найвищому державному рівні, що для міста це дуже важливий проект, і місто зацікавлене в тому, аби його могли реалізовувати, щоб не очікувати жодних хабарів від нас. І я вважаю, що це було важливо для нас. Я скажу, що вже окремо історії ходять про те, що Гральбіндер принципово не буде ні за що платити. Все робимо по закону. То хай буде договор. Про це вже знають усі, що немає значення, які перепони, все одно все має робитися по закону, ніхто нікому нічого платити не буде. Ну, насправді, це хороший досвід, я думаю, і для міста, і для всіх інших показати, що можна зробити. Довго, але можна. Питання, чи буде терпіння. Скільки у вас зараз людей в команді?
Це залежить, як рахувати. Як? Добре, на постійних проєктах. Я просто відповім вам таким чином. В нас просто паралельно йдуть декілька блоків. Так, є програмний блок, є блок, який задіює будівельно-архітектурні процеси, є блок планувальний. І в нас доволі багато людей задіяні і до програм, до безпосередньо менеджменту щоденного, так, адміністрації і до процесів будівельно-архітектурних. І ну, якщо дивитися там на безпосередньо команда, яка там в менеджменті адміністрування, це людей близько 10. Людей, які працюють з програмою відкриття, з проектами, теж близько 10 людей, які зараз задіяні на даний момент. А до будівельно-архітектурний – це декілька партнерів, та, які мають цілі штати. Будівельна компанія, яка займається будівельним менеджментом, архітектурне бюро, консультанти і мають. Плечок, це та разом доволі багато людей, які задіяні. Тому що ревіталізація – це ж один зі способів воно створення нових робочих місць, коли ти надаєш нового сенсу, даєш можливості людям працювати. Та, і в Україні зараз активно теж про це все говорять, намагаються ревіталізовувати шахти. Місто Червоноград і Червоноградський район вже рахують, в них 8 тисяч шахтарів, а якщо ревіталізують, чи буде для всіх робочі, чи буде для всіх робочі місця, оскільки, якщо нова креативна економіка, чи дасть вона забезпечення, таке, як давала на шахтах. Чи відчуваєте ви якусь ще відповідальність не тільки тут за те, що відбувається у Львові, а що ви є прикладом для інших міст, громад, як можна ревіталізувати, зробити і дати нових сенсів і створити робочі місця? Так, абсолютно. Ми впевнені в тому, що наш приклад надихає дуже багатьох, і наш досвід є вже сьогодні, і далі буде цінним для багатьох людей, компаній, організацій, які схочуть війти в цей процес його і реалізовувати подібні проекти. Я би хотіла, перш ніж відповісти на ваше питання, я би хотіла просто зазначити кілька важливих моментів. Наш проєкт є дуже складний. І не всі проєкти, які чекають свого часу ревіталізації, будуть такими складними. У нас є пам'ятка архітектури. Це є один дуже складний елемент нашого цілого проєкту. Ми створюємо центр сучасного мистецтва, тобто ми, крім того, що займаємося процесами ревіталізації, ми створюємо нову важливу інституцію, як для міста, так і для країни. І ми працюємо так, це міжнародний проєкт, який також має досить багато своїх складностей, і ми є приватною інституцією, так, ми не є державною, яка має так і складності, і, можливо, полегшення, залежно та в якому процесі. Якщо повертатися до вашого питання про робочі місця і про приклади, так, абсолютно, тому що певні процеси, їх можна уніфікувати, осмислити, прописати на певні кроки, і це чекає ще свого часу. Я думаю, що ми пробуємо нотувати все, що ми можемо осмислювати, комунікувати, розповідати, але коли ми відкриємося вже повномасштабно, я думаю, що настане цей процес, коли ми зможемо трошки більше поділитися тим нашим досвідом і його осмислити. Бо в нас ще процес не завершений, все ще триває. Це один момент. Якщо говорити про другий момент, про робочі місця, так, абсолютно, це робочі місця, але я би не порівнювала і не вимірювала би наш проєкт економічними термінами, бо це трошки більше, ніж просто економіка. Це є важливо, дуже складова, але цінність такого проєкту, як наш, повинна вимірюватися також
тим капіталом, який ми створюємо. Це культурний капітал, так, який це надбання суспільне. І не тільки створення безпосередньо там робочих місць, кількість людей, які задіяні. Бо будь-який подібний проект повинен мати декілька аспектів оцінювання. Це складний момент для будь-якого культурного чи мистецького проекту, а тим більше і такої інституції, як у нас, щоб нас не міряли лише економічними показниками. Ну, у вас буде вплив, який безпосередньо ви економічно ніякий не дасте, та? Але люди, які зможуть у вас проводити якісь заходи, співпрацювати з вами, можливо, будуть резиденції, та вони вже будуть створювати додану вартість для економік. Не завжди це буде у Львові, це може бути в іншій області, в іншому місті, і це буде складновато виміряти. Я би не казала так. У нас будуть, ми задіємося в досить багато різних блоків, процесів. Очевидно, економічних показників у нас буде більш ніж достатньо. У нас буде ресторан, у нас буде кафе-бар, у нас буде крамниця. Ми співпрацюватимемо з митцями, з театром і акторами, які задіяні в сучасний театр і в музику. Тобто це є блоки і різних індустрій, які мають безпосередньо дуже важливий вплив на нашу економіку. Втім, для мене такі проекти просто дуже важливо міряти не тільки економічними показниками, так, але говорити про цінність культурно-мистецьку, яку ми і суспільну, яку ми приносимо. Ви вже, незважаючи на те, що ще будується, ще робиться, та, але заходів ви проводите багато, я не в одному з них брав участь. Як ви вважаєте, ви вже впливаєте на політики міста, те, що місто реагує, що робите ви, і намагається запровадити в себе, чи слухає і дослуховується до вас? Мабуть. Я би не говорив, місто, я уточню, не тільки влада, а в принципі і спільноти в тому числі, які живуть в цьому місті, ага, там щось створюється, вони будуть, ага, вони в 22-му році, давайте ми в 20-му вже щось зробимо в себе. Я скажу так, тут частково, але ще не в тому масштабі, який ми очікуємо, який буде. Ті проекти, які ми реалізовували, вони мали свій певний вплив і важливість для міста. Так, ми наведу тільки один або два приклади. Освітня програма сучасного театру, так, яка називалася у нас The Black Box. Такої програми не існувало. Тобто це як прецедент, який певний, коли ми пробували осмислити, а що таке взагалі цей сучасний театр для Львова, для України, чи він існує, чи він не існує, чи ті ініціативи, які були. Ми пробували запрошувати міжнародних і українських спікерів, які індивідуально працюють з сучасним проектом театральним. І таким чином це один з важливих елементів, які ми створювали для міста і для середовища, так, навіть всеукраїнського. І тому такі і подібні проекти, вони мають вже сьогодні цінність, і я впевнена, що до нас прислухаються і з нами ведуть діалог. Подекуди ми мали складні діалоги, так, тому що ми пробуємо щось змінити і по-іншому подивитися, чи осмислити, і це завжди складно, коли ви починаєте якісь зміни, чи хочете говорити і робити щось інакше. От. Тому скажу, що частково так, але після відкриття, це, мабуть, від того моменту, коли ми повномасштабно відкриємося з нашою програмою. Коли? Коли ви повномасштабно відкриєтесь? Давайте зробимо таке. Я скажу так, восени наступного року ми будемо відчинені. Відчинені чи повномасштабно? Повномасштабно відчинені з усіма програмами, проектами, які ми плануємо запускати. На цей момент я не можу вам розповісти про весь наш задум, над яким ми вже працюємо впродовж року, але десь за місяць-два ми почнемо дуже активно говорити про нашу програму відкриття. То ми чекаємо, ми готові публікувати, записувати, щоб розказати.
Абсолютно. У нас є ціла кураторська група, яка працює над тим, над театральною, музичною і візуального мистецтва, яку ми оголосили. Чи буде у вас після повноцінного відкриття щось суто для мешканців цього району? От що ви будете працювати тільки з мешканцями, які живуть довкола вас? Це, я думаю, що в нас загалом будуть для львів'ян і для мешканців, це буде публічний простір, де будь-хто може прийти і подивитися, і взаємодіяти з нами. Скажу так, ми плануємо робити спеціальні програми, які будуть задіювати так цей район. До прикладу, той проект, який ми реалізовували цього року, був пов'язаний з мистецькими резиденціями, де митці приїжджали і, власне, занурювалися в історію і могли спрацювати, власне, з локальними людьми. У нас таких вже пропрацьованих блоків є доволі достатньо, якими ми могли би працювати з цим районом. Так, ми будемо продовжувати це, але зараз на цю хвилину я вам сказати, які саме проекти чи програми будуть спрямовані, не можу. Проект дуже сильно вплинув на цей район. Ви вже впливаєте на спільноти, які у Львові. Що би вам точно хотілося найближчі там 3-5 років змінити у Львові і у львів'янах цим проектом? У мене особисто є така мрія, що завдяки арт-центру люди, мешканці будуть більше цікавитися сучасним мистецтвом. Вони будуть більш відкритіші до діалогу, до обговорення важливих і складних тем через мистецтво. Буде менше упередження до того, що ми пропонуватимемо. І люди матимуть бажання приходити і відкрито спілкуватися, дивитися на об'єкти сучасного мистецтва, бути задіяними до тих процесів, до діалогів, які ведуться в багатьох містах і країнах світу. І через наш центр бути мати змогу подивитися на українських митців і міжнародних, і могти думати, спілкуватися і бути відкритішими до осмислення і переосмислення того, що сьогодні існує в нашому суспільстві. Дякую за розмову.